Виставку гербів міста сіл Хмельниччини художник присвятив Дню Конституції. Відвідувач виставки Григорій Легкий каже, знає Петра Войтолюка з юності і приходить на кожну його виставку. Знаково до Дня Конституції побратим зробив виставку таку прекрасну. Він спонукає, скажімо так, селищні громади, людей до пізнання своєї історії. То є правда, тому що, знаєте, ми по своїй природі пасивні трошки люди, там більш нас матеріально цікавить. А Петро Броніславович, знаєте, в нього то в душі. Я пригадую ще його ті, коли він був студентом у радянські часи, коли він у Петербурзі ходив у вишиванці і за те його поперли, так грубо кажучи, із художньої школи, тому що він ніколи не скривав свої коріння. На виставці, каже художник, не всі створені ним герби. Та офіційно затверджені він представив. Тут геральдичні знаки міст і малих сіл Хмельниччини. Мені сподобалося, коли якраз створювалися герби на Солковецьку ОТГ. Там невеличке село, 12 хат тільки залишилося. І депутати була пропозиція така, а можливо і не треба. То народ збунтувався, а що на ті можна, а нам ні. Відвідувач виставки Руслан Райтаровський каже, в експозиції є герб і його села Лісогірки. В ньому зображені ліси і гори, від чого і походить назва села. Також зображено символ святого Михаїла, в честь якого зведений храм в селі Лісогірка. Я вважаю, що потрібні в кожному населеному пункті герби, тому що це є історія. Григорій Легкий каже, міста та села Хмельниччини з давньою історією, як і села Городоцького району. Писана історія розпочинається із періоду входження наших земель до складу Литовської держави. От коли, значить, литовські князі своїми указами роздавали землі місцевій шляхті, від того часу ми маємо писані джерела. Це кінець 14-го, початок 15-го століття. Петро Войтолюк каже, перед створенням герба вивчає історію міста чи села. Це ж треба перелопатити кучу архівних документів, знати, чому село так називається, чи місто називається, якісь історичні нюанси. Представив автор на виставці чотири проекти герба городка. Чотири проекти герба міста Городок, які розробив місцевий художник Петро Войтолюк, не єдині. Над створенням герба працюють і інші художники, та досі жоден проект не затверджений. І місто Городок користується гербом, затвердженим у 1988 році. Ось так виглядає цей герб, створений групою художників у 1987 році. На ньому, з-поміж інших елементів, грудка цукру, пшеничний колос та шестерня. Туди створювалися герби по вказівці райкому партії. Сказали колосок намалювати, малюєш колосок. Сказали шестерню, малюєш шестерню. Вирішили створити нові, але щось ще не затверджених. Виставка триватиме до кінця тижня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини.